всім українцям. У центрі Вінниці – мітинг. Громадські активісти вимагають, аби депутати Вінницької обласної ради підтримали законопроекти про розмитнення авто та зниження ставки акцизного збору. Один з організаторів мітингу Артем Михайлов каже, багатьом українцям не по кишені купувати авто стандарту Євро-5. Тому й вимагають змін у законодавстві. Підтримання законопроєктів 5561 і 5562 стосовно того зниження акцизів на розмитнення і взагалі можливості розмитнення іноземних машин. Тому що на сьогоднішній день склалася така ситуація, що в Україні можна розмитнити тільки авто 2010 року, не старше 2010 року. А це воно коштує, що в нас дорого, що в Європі дорого. А ці всі машини, які до 2005 або до 2010, їх неможливо розмитнити. Тому було направлено звернення, є законопроекти, які передбачають зниження акцизів, і буде таке розмитнення, як в Європі, і передбачає взагалі убрати норму Євро-5, щоб Євро-4, Євро-3 можна було розмитнити. На мітинг активісти приїхали на власних нерозмитнених автомобілях і припаркували їх під вікнами облради. Загалом зібралось більше десятка машин з польською та молдовською реєстраціями. Водії розповідають, купували автівки за кордоном, бо так дешевше. Олександр, наприклад, пригнав свій Форд з Польщі. Каже, автівка коштувала йому трохи більше $2000, що майже втричі дешевше, ніж в Україні. Я приїхав ось авто 2000 року, Євро-3. 4 подушки безпечності, ну все як має бути. Нормальне авто. Це авто $2350 коштує вже в нас. А на нашій реєстрації 7 тисяч. Тобто це Євро-3, воно більш реальніше для нашого громадянина з середньою зарплатою, навіть не мінімальною, середньою зарплатою. Догукатися до депутатів облради не вдалось, на що активісти пообіцяли відреагувати більш радикально. Будуть більш другі акції, більш масштабні і більш, я б сказав би, серйозніші, да, радикальніші. Більш. По закону, все в рамках закону, але будемо нажимати на них максимально, будемо їздити по домам до депутатів, будемо їм задавати питання, чому вони не проголосували. Іномарка в Україні не розкіш, а засіб для пересування. Саме такого результату прагнуть досягти громадські активісти. Софія Бедрева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.